дуже багато, як сказав Олексій Миколаївич, написано посібників, написано програм і скортингу. Але хочу я звернути на посібник, який був виданий нещодавно і за який отримав золоту медаль на основі різних досліджень, які передбачають практичне значення цього посібника, не тільки теоретичне, а практичне. Це посібник «Хортинг національний вид спорту України», який, автор якого є Едуард Анатолійович Єрьоменко. І ми всі знаємо вельмошановну Ольгу Олександрівну Сухомлинську, Василя Григоровича Кременя, якому Едуард Анатолійович вручав свій посібник за отриману золоту медаль, тому що він ось на конкурсі бачив цей посібник, а Едуард Анатолійович під час засідання Національної академії України, він йому особисто вручив пам'ятну таку нагороду. Тому хочеться звернути ще чому на цей посібник увагу. Цей посібник, скажімо, не дуже маленьких розмірів. Якщо надрукований він і має у вигляді А4 і має всього-навсього там 1064 сторінки, то у варіанті 14 шрифт півтора інтервалу він має 3500 сторінок. Уявіть собі, який посібник. Який передбачає практичний матеріал до навчальної програми скортингу для позашкільних навчальних закладів, рекомендації щодо проведення занять із вихованцями віком від 5 до 21 року, опис загальнорозвивальних спеціальних вправ, ігри, що люблять дуже дітки, елементи базових технік, імітаційні вправи, тактичну підготовку, інструкторську та суддівську практику, а також аспекти виховної роботи на культурних, оздоровчих і бойових традиціях українського народу.